Зараз з вами поговоримо про з'їзд суддів. Другий день з'їзду фактично вже, мабуть, добігає кінця. За інформацією, яку ми маємо, з'їзд суддів підтримав всіх, точніше, обрав усіх членів до ВРП, які там мали розблокувати його роботу. Як ви прокоментуєте хід другого дня і хто ці люди, яких тепер судді удостоїли честі представляти їх в ВРП? Так, дійсно, обрали 8 членів Вищої ради правосуддя, і цим судді, скажімо так, не стали ставити палки в колеса судовій реформі і європейській інтеграції, тому що створення ВРП, відновлення її роботи є однією з вимог на шляху до ЄС. З тих 7 пунктів, які ми маємо виконати, під номером 1, до речі, є обрання Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфкомісії суддів, яка прямо пов'язана з ВРП, без якої вона також не створиться. І це добре те, що вони, скажімо, 8 членів вибрали. Але, на жаль, тут хороші новини закінчуються, тому що вибрали серед тих 16, які їм запропонували, які були кандидатами, далеко не найкращих, давайте скажемо так. Тому що є питання стосовно того, що такі вже нові члени ВРП, як Бурлаков і деякі інші, подорожували до Російської Федерації вже після 2014 року, після анексії Криму. Іншої членкині Вищої ради правосуддя вже новообраної, родичі регулярно там чи мають, брат має громадянство Російської Федерації, а сестра регулярно їздить до Російської Федерації. Є питання щодо майна, є питання щодо попередніх рішень. Але давайте все ж, тобто суддівська спільнота показала, що все-таки суддівське самоврядування – це, на жаль, далеко не найкраще рішення, яке було прийнято в 16-му році під час змін до Конституції, що судді мають більшість в органах цих суддівських, не мають самі все вирішувати, майже все. І це стало ясно зараз. Але подивимося на перші рішення Вищої ради правосуддя, зокрема щодо обрання голови, заступника голови, і щодо того, звісно, яку Вищу кваліфкомісію суддів вони виберуть із 16 людей, з 32 фіналістів, які мають дійти до фіналу конкурсу до Вищої кваліфкомісії суддів. Конкурсна комісія має скоро провести співбесіду, ухвалити рішення. Ну і, звісно, чи вони пріоритизуватимуть такі справи, наприклад, як Павла Вовка, інших суддів колишнього ОАСК, інші важливі справи дисциплінарні. Коротше, дуже скоро буде видно, чи це орган дійсно оновлений, чи просто змінилися обличчя, а по суті нічого не змінилося. Ну добре, тоді хто і як мав вплив на вибір суддів, які були представлені на з'їзді, що вони обрали таких от одіозних, не зовсім, скажімо так, 100% чистих, да, стерильно чистих, скажімо так, от суддів, на яких можна фактично зараз в різний спосіб вплинути? На жаль, такою є наша суддівська спільнота, і повторюся, це помилка була в 16-му році зроблена, чи свідомо таке було зроблено, тут довго можна сперечатися, але те, що судді мають, в більшість цих органах мають бути судді, обрані самими суддями. Отака наша суддівська спільнота, яка, по-перше, там дуже мало було незаплямованих членів чи кандидатів серед цих 16, по-друге, суддівська спільнота поспішала голосувати і віддавати голоси за цих незаплямованих суддів. Їм ближче і рідніше судді, які їздять до РФ, ніж, наприклад, судді, які недавно стали суддями на конкурсі Верховного суду і мають бездоганну репутацію. Така історія. Михайло, але тоді виходить, що ми будемо по цим дитячим грабелькам бігати до скону. Виходить так, що ми є зараз свідками фактично самовідтворення системи. І саме тому я кажу про те, що самоврядування – це дуже поганий рецепт для реформи, тому що це хороший рецепт для збереження системи. І зрозуміло, чому суддівське самоврядування працює, і добре, що воно працює в країнах західної демократії усталеної, де суддівська спільнота користується довірою суспільства, працює для суспільства і так далі. І це дуже поганий рецепт для реформи, тому що якщо ми беремо систему і фактично даємо їй самоврядування і всі інструменти для самовідтворення, очевидно, чекати на якихось змін, це
Це завищені очікування. Давайте так скажемо. Все ще не, ну, катастрофи не відбулося, все ще вже в Вищій Раді правосуддя є нові члени, підібрані парламентом, люди з бездоганною репутацією, зокрема Роман Маселко, який є адвокатом, відомим правозахисником, який багато зробив для судової реформи. Є люди, викладачі, професори, яких теж до яких не було претензій у громадськості. Давайте подивимося все-таки за першими рішеннями Вищої Ради правосуддя. А можливо, це шлях буде ще складніше, можливо, нам доведеться ще раз, не знаю, перезавантажувати щось, ще раз щось вирішувати. Головне, що 91% українців виступає за європейську інтеграцію, за вступ до Європейського Союзу, а туди без справедливих судів ну просто не беруть. Тому так чи інакше ми приречні зробити ефективну судову реформу і справедливі суди, верховенство права в Україні. Чи це буде прямо зараз, чи це буде трішечки згодом? Ну, значить, якщо ні, то треба буде трішечки ще, ну, або ще хорошо попрацювати для того, щоб це все-таки нарешті сталося. Ми, принаймні, не збираємося складати рук і будемо дуже уважно слідкувати за тим, як працюватиме Вища Рада правосуддя. Якщо треба, буде ще якісь більш рішучі зміни для того, щоб судова реформа нарешті спрацювала, суди були справедливими. Щось будемо їх впроваджувати. Ну гаразд, от чому судовій системі важливо або вигідно мати нормальну працюючу ВРП? Дуже просто, ну слава Богу, принаймні вони не стали зривати формування ВРП як таке, і це вже позитив. Вигідно їм мати з декількох причин. По-перше, це безпосередньо впливає на кар'єру суддів. Тобто, якщо ти хочеш перевестися до іншого суду територіально, або якщо ти хочеш перевестися до апеляційного суду, до Верховного суду, ти маєш без Вищої ради правосуддя це неможливо зробити. Якщо ти хочеш піти відставку, вже маєш 20 років досвіду і ну. Втомився працювати чи хочеш змінити кар'єру, також це неможливо зробити без Вищої ради правосуддя. Неможливо заповнити, що дуже важливо, неможливо заповнити вакансії. Зараз 2500 вакансій є в судовій системі, судді скаржаться на навантаження велике і це дійсно проблема і без ВРП, і без ВККС, яку вона створить, в яку вона відбере фінально склад, також неможливо заповнити ці вакансії. Тобто зараз дуже важливі є, дуже високими є ставки, і дуже важливими є рішення, які має ухвалювати ця Вища Рада правосуддя, Вища кваліфкомісія суддів, яку вона сформує. Тому дуже уважно спостерігаємо, якщо виявиться так. Давайте так, я вірю, що ця, і видно, що ця Вища Рада правосуддя принаймні буде кращою, ніж попередня. Чи цього буде достатньо для того, щоб ми обрали реально нове покоління суддів, яке буде іншими, яке приведе Україну до верховенства права, це буде видно досить скоро. Якщо вона такою не виявиться, значить нам треба буде ще раз якось ще активніше, ще радикальніше, за перепрошення, оновити ці органи чи суддівський корпус. Якщо цього буде достатньо, ну окей, добре, значить в нас досить скоро з'явиться нове покоління суддів і судова система змінить обличчя, сподіваємося, вже назавжди. Президент звільнив, позбавив громадянства 4 народних депутатів за володіння російськими паспортами. Але ж ми знаємо з розслідувань наших колег-журналістів, та й ви, очевидно, про це знаєте, що не в одного судді лежить російський паспорт. І вони були сьогодні присутні, можливо, на цьому з'їзді. Як провести оцю систему очищення? Хто має тут попрацювати? СБУ в першу чергу. На жаль, за вже кілька місяців, вже, якщо я не помиляюся, 3 місяці тому голова Верховного суду звернувся до СБУ для того, щоб вони перевірили всіх суддів Верховного суду після скандалу з паном Львовим на наявність російських паспортів. З тих пір вони написали, що відзвітували, що ми перевірили пана Князєва, голову Верховного суду, в нього не виявлено російського громадянства. Повторюся, це було 3 місяці тому. Якщо ми будемо перевіряти одного суддю на місяць, це вже ми перевірку всієї судової системи десь закінчимо в році, я рахував, 2397-му, якщо я не помиляюся. Якщо 3 місяці, ну, відповідно, цей строк збільшується втричі. Тобто, я не знаю, що робить СБУ, чесно кажучи. І щодо пана Бурлакова, наприклад, який є суддею Верховного суду, який їздить до Російської Федерації, чи він їздить до Російської Федерації по українському паспорту, чи по якомусь іншому, це теж велике питання. Щодо нього СБУ поки що не висловлювалося. Тому це м'яч, як то кажуть, на їхньому полі,
поки ну роботу назвати задовільною цієї служби стосовно суддів Верховного суду, зокрема, я не можу. Ну а чим історія по пану Львову закінчилася взагалі? Поки що нічим, вона підвисла в повітрі, і це також досить небезпечна історія, тому що так, пан Львов уже не є суддею юридично, тому що він має, очевидно, має паспорт, і це підтвердило СБУ, російський. І дуже правильно зробив пан Князєв, коли відрахував, ну, єдине правильне юридичне рішення відрахувати зі штату особу, яка не є суддею, не може бути в штаті Верховного суду особа, яка не є суддею відповідно до Конституції. Але, якщо пам'ятаємо, пан Львов звернувся до ОАСКу, вже ліквідованого, справа зараз передана до Київського окружного адміністративного суду, тобто той, того юрисдикції, якого поширюється на область. І він зараз розглядає цю справу. І все ще імовірним є сценарій, коли цей суд знайде якесь там, не знаю, процесуальне порушення і поновить пана Львова на посаді. Щоб цього не відбулося, президент Зеленський, до нього є вже петиція про це, звернення громадських організацій, дуже багато вже говорили про те, що все-таки хорошо би, якщо як хорошо би, що президент має позбавити його українського громадянства, бо він позбавляє українського громадянства недавно і правильно зробив, позбавив колишніх, чи вони все ще є народними депутатами, коротше, зрадників, які були народними депутатами, Медведчука і інших. Ну, я думаю, що принцип має бути той самий, якщо особа має російський паспорт, вона не має бути, і вона довела, що вона не є українцем, це 100% підстава для позбавлення українського громадянства, і для того, щоб ця особа не поновилася, я маю на увазі пана Львова, в лавах Верховного суду, що може запросто зробити якийсь недоброчесний суддя з Київського окружного адміністративного суду, потрібно позбавити його українського громадянства. Ми все ще очікуємо, що це відбудеться, бо президент, наприклад, сказав, що це не останнє таке рішення, коли позбавляв громадянства Медведчука і інших. Ну а ВРП у цій ситуації, от із Львовом, може якось допомогти, ну, мовно кажучи, встановити правосуддя? А ніяк, бо ВРП вже не є, Львов вже не є під юрисдикцією ВРП, він не є суддею юридично. Тобто тут можна лише упередити, тобто, лише упередити його поновлення, навіть, тобто, якщо позбавити його українського громадянства, особа без українського громадянства не може бути суддею. Тому будь-яке, може будь-яке нібито порушення визнавати Київський окружний суд під час звільнення чи під час відрахування Львова з штату Верховного суду, але якщо він не є українським громадянином, то він не може бути суддею. Саме тому дуже важливо юридично є, і юридично, і політично є крапка в цьому питанні, яку має поставити президент України.